Слово Кіровоградській області, пані Чорна, голова Кіровоградської облдержадміністрації. Вельми шановний пане президенте, шановні конгресмени, шановні присутні і колеги. Опалювальний сезон на Кіровоградщині розпочався з 25 жовтня. Наразі у нас працюють 327 котелень із 397, це 82%, які опалюють 1119 житлових будинків, це 75%. Ситуація на Кіровоградщині із опаленням стабільна, всі міста підключені до теплопостачання, особливих проблем нема, триває постійний контакт із «Нафтогазтрейдингом», надаємо всі консультації органам місцевого самоврядування, тому ситуація стабільна. Дякую.